Доброго ранку, дякую, Зоряно та Володимире. В ефірі програма «Факти». О 19:00 біля російського консульства в Одесі відбудеться акція солідарності з Олегом Сенцовим та іншими українцями, що опинилися в лапах російського тоталітарного режиму. Нагадаємо, кінорежисера Олега Сенцова звинуватили у вчиненні та плануванні терактів. За версією слідства, у 2014 році Сенцов створив терористичне співтовариство, учасники якого підпалили двері російської громади Криму і вікна відділення «Єдиної Росії» в Сімферополі, а також готували підриви пам'ятників Леніну і «Вічного вогню». Український режисер отримав 20 років колонії суворого режиму. У березні 2016 року Сенцова етапували в колонію до Якутська. В 2017 році перевезли звідти в Лабытнанги. Свою провину він не визнає. Задля привернення уваги громадськості Олег Сенцов 14 травня оголосив голодування, яке вже триває 10-ту добу. Наша знімальна група буде присутня на акції солідарності. Дивіться сюжет в наступних випусках «Фактів». Керуючий футбольного клубу «Балкани» Дмитро Голубов спростував інформацію щодо участі команди у договірних матчах. Я себе вважаю нічим не виновним. У себе ані все руководство, ні тренерський штаб, ні ігроків. Для мене це було кредо, що договірний матч футбольний клуб «Балкани» я не знаю, що це. Нагадаємо, правоохоронні органи провели понад 50 обшуків в 9 областях України задля виявлення організаторів договірних матчів. Серед підозрюваних – гравці, тренери, арбітри, а також президенти 35 професійних клубів, що виступають в 4 українських дивізіонах. Серед них – 3 клуби Одеської області – «Реал Фарма», «Балкани» та «Жемчужина». Директор футбольного клубу «Реал Фарма» Микола Ліховідов спростував інформацію щодо участі команди у договірних матчах. Наразі ми намагаємось зв'язатися із представниками «Жемчужини», аби отримати коментарі щодо ситуації. Вчора одеський чорноморець обіграв Полтаву в першому матчі за місце у прем'єр-лізі. Кирило Ковалець закинув м'яча через стінку зі штрафного. Рахунок 1-0 на користь чорноморця. Вболівальники поділилися враженнями від матчу з нашою знімальною групою. Поділіться враженнями про матч, будь ласка. Впечатление среднее, скажем так, могло быть и лучше, потому что знаю команду «Черноморец» не понаслышке. Очень хорошая игра, мне очень все понравилось, прям супер, прям эмоции получил колоссальные. Игра была очень интересная, «Черноморец» выиграл 1-0, но еще предстоит ответный матч. Поэтому будем надеяться, что там тоже будет благоприятный исход и большой футбол в Одессе будет существовать, будет жить дальше. Матч у відповідь відбудеться у неділю 27 травня у Полтаві. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса – 26-28 градусів тепла. По Одеській області – 24-29 градусів з позначкою «плюс». Температура морської води в районі пляжу Ланжерон – 18-19 градусів. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 60%, в день зменшиться до 40%. Схід сонця – о 5 годині 12 хвилин, захід – о 20:35. На автошляхах області видимість добра. Це всі новини. Побачимось у наступних випусках «Фактів». А я передаю слово своїм колегам Володимиру і Зоряні.